Книга п'ята полювання. Розділ перший зик заги стратегії. Для розуміння і найближчих сторінок, і тих, які читатимуть пізніше, потрібне одне пояснення. Багато вже років автор цієї книги, змушений, на жаль, говорити про себе, не живе в Парижі. Відтоді, як він покинув його, Париж змінився з'явилось нове місто до певної міри незнайоме йому йому не треба казати, що він любить Париж Париж це батьківщина його духу. Після зруйнування та перебудування Париж його молодості, Париж, що його він побожно зберіг в пам'яті, став тепер колишнім Парижем, нехай же дозволять йому говорити про той Париж так, ніби він ще існує цілком можливо, що там, куди автор поведе читача, кажучи йому на такій то вулиці і в такому-то будинку, нема вже зараз ні вулиці, ні будинку. Читач виправить помилку, коли схоче. Автор же зовсім не знає нового Парижа, і, віддаючись дорогій для нього ілюзії, пише, маючи перед очима старовинний Париж. Йому приємно думати, ніби з того, що він бачив колись, живучи в рідному краю, залишилось іще щось, і не все ще зникло. Коли ви постійно живете на батьківщині, тоді, здається, вам абсолютно байдуже до тієї чи тієї вулиці, ніби ці вікна, ці дахи і ці двері не важать для вас нічого, ніби ці мури чужі вам, ніби будинки, куди ви увіходите, зовсім не потрібні вам, ніби ці дерева звичайні дерева, а брук, яким виходите, зроблений з каменю. Пізніше, коли вас там уже нема. Тоді ви помічаєте, що вулиці ті дорогі для вас, що вам бракує тих дахів, тих вікон і тих дверей, що ті мури конче вам потрібні, що ви дуже любите ті дерева, що в ті будинки ви увіходите щодня, і що на тому бруку ви залишили ваше нутро, вашу кров і серце. Всі ті місця, яких ви не бачите тепер і не побачите може ніколи. Але зберегли їхній образ, набувають для вас якоїсь особливої принатності, вважаються вам як сумний привид, роблять видимою для вас обітовану землю і особлюють цілу Францію. Їх любиш і викликаєш їх у пам'яті такими, якими вони є, якими вони були, і робиш це вперто, і не хочеш нічого міняти в них, бо образові батьківщини. Складаєш таку ціну, як обличчю матері нехай же дозволять нам говорити про минуле в теперішньому часі. Просимо читача занотувати собі це і продовжуємо наше оповідання. Жан Вальжан зараз же звернув з бульвару і почав ходити по вулицях якомога покрученішим шляхом, повертаючи іноді назад, щоб перевірити, чи не переслідують його. Такий маневр властивий загнаному оленеві. На ґрунті, де залишають сліди, цей маневр має ще й ту перевагу, що сліди, ідучи в зворотному напрямку, збивають звірної тропи, мисливців і собак. У мистецтві полювання це зветься фальшивим тіканням до лігва. Ніч була місячна. Жан Вальжан був радий цьому. Місяць, стоячи низько над обрієм, Кидав по вулицях довгі смуги світла та тіні. Жан Вальжан міг пробиратися попід будинками та парканами на темному боці і стежити за освітленим боком вулиці. Він не подумав, може, про те, що темний бік залишався поза його увагою. А втім, він був певний, що по жодній з безлюдних вулиць, які межували з вулицею поліво, ніхто за ним не йшов. Козета не розпитувала муки перших шести років її життя виробили якусь пасивність в її характері. Крім того, і до цього зауваження ми ще не раз матимемо нагоду повертатись у дальшому, вона не зовсім свідомо для самої себе звикла до дивацв Жана Вальжана і до химерностей своєї долі. А потім з ним вона почувала себе у безпеці. Жан Вальжан знав, куди вони йдуть. Не більше, ніж козета, він звірявся на Бога, як вона звірилась на нього. Йому здавалось, ніби і його тримає за руку хтось міцніший за нього. Він немов почував біля себе якусь невидиму істоту, що вела його. Проте він не мав жодної певної думки, жодного плану, жодного проекту. Він не був навіть абсолютно переконаний, що то був жавер. Крім того, це міг бути й жавер, але жавер міг не знати, що він жан Вальжан. Хіба ж він не переодягся, хіба не вважали його за мертвого? Правда, останніми днями траплялися речі, які здавалися дивними. Він не хотів би, щоб вони повторювались, і вирішив не повертатися більше в будинок горбо. Як вигнана з лігва тварина, він шукав нори, щоб тимчасово сховатися в ній. Сподіваючись пізніше знайти таку, де можна буде жити, Жан Вальжан багато ходив у різних напрямках по кварталу Мофтар, який спав уже, неначе ще й тоді панувала середньовічна дисципліна та існував тягар наказів гасити вогонь. Він удавався до різних стратегічних способів, проходячи вулицями Санзьє, Копо, Ботуар віктор і Пьюїлермі. Там були нічліжні будинки, але він навіть не заходив туди, вважаючи це за незручне для себе. Він не мав сумніву, що коли його й шукали, то тепер уже загубили його сліди. На церкві Сен Етьєн пробило одинадцяту годину, коли він переходив вулицю Понтуас навпроти комісаріату поліції, що містився в будинку номер 14 Через кілька хвилин. Інстинкт, про який ми говорили вище, змусив його обернутись. В цей момент, завдяки ліхтареві на комісаріаті, він виразно побачив трьох людей, які на недалекій відстані пройшли темним боком вулиці слідом за ним. Один з них звернув на алею, яка вела до комісаріату, той, що йшов попереду, здавався йому явно підозрілим Ходімо, дитино, сказав він козеті. І поспішив звернути з вулиці Понтуас. Він обійшов навколо зачиненого через пізній час пасажу патріархів, проминув вулиці Епедебуа та Арбалет і пішов поштовою вулицею. Там є перехрестя, де стоїть тепер колеж Ролен, і куди виходить вулиця Невсенев'єв. Зайве казати, що вулиця Невсенев'єв вулиця Старовинна. І що поштовою вулицею поштова карета не проїжджала й раз на десять років. На цій поштовій вулиці в тринадцятому сторіччі жили гончарі, і справжня її назва гончарська вулиця. Місяць ясно освітлював перехрестя. Жан Вальжан притаївся під ворітьми одного будинку, вважаючи, що в разі ці троє переслідують його, він добре побачить їх. Коли вони проходитимуть таке освітлене місце. І дійсно, не минуло і трьох хвилин, як показались ті люди, тепер їх було четверо всі високі на зріст, в довгих коричневих сюртуках, в круглих капелюхах і з палицями в руках. Їхні високі постаті і великі кулаки були загрозливі не менше, ніж їхня зловісна в темряві хода. Вони здавалися чотирма привитами. Переодягненими буржуа. На перехресті вони зупинились, ніби для того, щоб порадитись. Вигляд у них був нерішучий. Той, хто, здавалося, вів їх, повернувся і правою рукою жваво показував в напрямі, де сховався Жан Вальжан, другий уперто показував у протилежний бік. В той момент, коли перший обернувся, місяць ясно освітлив його обличчя. Жан Вальжан упізнав у ньому жавера. Розділ другий на щастя австралійським мостом проїздять екіпажі. Непевності для жана вальжана вже не було. На його щастя, для тих людей вона ще залишалася він скористався з їхнього вагання то був виграний для нього і втрачений для них час. Він вийшов з під воріт, де притаївся, і поштовою вулицею пішов до ботанічного саду. Козета починала втомлюватись. Він узяв її на руки і поніс. Не зустрічалось жодного прохожого. Ліхтарі не горіли, бо світив місяць. Жан Вальжан прискорив ходу. За кілька кроків він порівнявся з гончарною гобле, на фасаді якої. При світлі місяця легко можна було прочитати старовинний напис Фабрика сина Гобле тут міститься. Приходьте та виберіть глечики жбани, є цегла й вазони, труба й черепиця, і кожен клієнт у нас у пошані. Він залишив позаду вулицю лекале, потім криницю святого Віктора, пройшов низом попід ботанічним садом і добрався до набережної. Тут він обернувся. Вулиці були безлюдні. Позад нього нікого. Жан Вальжан зітхнув з полегшенням. Він дійшов до Австерліцького моста. За переїзд і перехід через нього тоді брали мито. Він зайшов у контору митника і дав су. З вас два су. сказав йому мостовий інвалід. Ви несете дитину, яка може ходити. Платіть за двох. Він заплатив. Роздосадуваний, що звернув на себе увагу тікаючи, завжди треба прослизати непомітно. Водночас з ним, і так само на правий берег через сцену переїздив великий віз. Це було зручно для нього він міг би перейти весь міст у тіні від цього воза. На середині мосту козета, в якої зомліли ноги, побажала йти пішки. Він поставив її і знову взяв за руку. Перейшовши міст, він побачив трохи праворуч лісні склади. Щоб добратись до них, треба було пройти досить велику, відкриту і добре освітлену площу. Він не вагався його переслідувачі, очевидно, збилися з сліду. Жан Вальжан уважав себе поза небезпекою його шукають, вірно, але не йдуть назирцем. Між двома складами. Обгородженими парканами виднілася вулиця шменвер Сен Антуан. Вона була вузька, темна і прокладена неначе спеціально для нього. Перше ніж піти нею, Жан Вальжан глянув назад. З місця, де він стояв, видно було увесь остерліцький міст. На нього щойно ступили чорні тіні. Тіні повернулися спиною до ботанічного саду і прямували на правий берег. Ці чотири тіні були ті чотири чоловіки. Жан Вальжан затрусився, як впійманий звір. Залишалася єдина надія може, ці люди не були ще на мосту і не бачили його, коли він, тримаючи за руку козету, переходив простору освітлену площу. В такому разі, коли вуличкою, що лежала перед ним, йому пощастить добратися до лісних складів, болота, ланів. Незабудованих ділянок він, мабуть, врятується. Жанові вальжану здалося, що він може довіритись цій мовчазній вуличці, і він пішов нею. Розділ третій Дивіться план Парижа 1727 року. Зробивши триста кроків, він дійшов до місця, де вулиця розгалужувалась. Вона ділилась на дві одна повертала праворуч, друга ліворуч. Перед жаном вальжаном були неначе дві галузки літери Y. Яку вибрати? Він не вагався і вибрав праву. Чому? тому що ліва галузка вала до передмістя, тобто до залюднених пунктів, а права виходила в поле, тобто у безлюдну місцевість. Ішли вони тепер, проте, не дуже швидко. Хода козети уповільнювала ходу жана вальжана, він знову поніс її. Козета поклала голову йому на плече і не казала ні слова. Час від часу він обертався назад і дивився. Він старанно тримався темного боку вулиці, що стелилась прямо перед ним. Перші два три рази, повернувшись, він не побачив нічого панувала глибока мовчанка. і Жан Вальжан посувався вперед, трохи заспокоєний. Але, повернувшись знову, він здалося йому далеко в темряві там, де тільки що пройшов, побачив, як щось рухається. Жан Вальжан швидше побіг, ніж пішов далі, сподіваючись знайти якусь бокову вулицю, кинутись туди і ще раз збити сліду своїх переслідувачів. Він підійшов до муру. А втім, цей мур не був непереможною перепоною. Він ішов уздовж поперечної вулиці, що в неї упиралась та, якою біг Жан Вальжан. Тут знов доводилось вибирати. Звертати праворуч чи ліворуч, він глянув праворуч. Провулок йшов поміж будівель сараїв або клунь і закінчувався тупиком. У глибині цього тупика ясно виднівся високий білий мур. Він глянув ліворуч. Провулок з цього боку був відкритий, і кроків за двісті впадав в іншу вулицю. Порятунок був з цього боку. Коли Жан Вальжан збирався уже повернути ліворуч, щоб вийти на вулицю в кінці провулка, він на стику їх, якого не міг обминути, побачив щось чорне, нерухоме мов статуя. То був хтось чоловік, очевидно, поставлений там, щоб перегородити йому дорогу. Жан Вальжан подався назад. Частина Парижа, де стояв Жан Вальжан, розташована між передмістями Сен Антуан. І ларапе належить до тих, які згори донизу були змінені останніми роботами, що, на думку одних, споганили їх, а на думку інших, преобразили, лани, лісні склади і старі будівлі зникли. Там тепер цілком нові великі вулиці майдани, цирки, іподроми, залізничні платформи, в'язниця Мазас, прогрес, як бачимо, своїм корективом. 50 років тому народною мовою, що вся виткана з традицій, і вперто продовжує називати будинок французької академії «Le Quatre Nation», а будинок опера комік Феду, місце, куди вийшов Жан Вальжан, звалося Малий Пікпюс, брама Сен-Жан, Паризька брама, застава сержантів, поршерони, лагальйот, целестини, кашосини, лемайль, Бурб, Ларбр де Краковій, Лаптіт Полонь, Пюс – всі ці назви старого Парижа плавають на поверхні нового. Пам'ять народу пережила ці останки минулого. Малий Пікпюс, який, власне, майже не існував і завжди був тільки проектом кварталу, мав монастирський вигляд іспанського міста. Шляхи були мало забруковані. Вулиці Мало забудовані. За винятком двох трьох вулиць, про які ми далі говоритимемо, там були лише мури та безлюдність, жодної крамниці, жодного екіпажа, де не де горяща свічка на вікні, всяке світло після десятої години гасилось. Сади, монастирі, лісні склади, болота, подекуди низенькі будинки й мури, такі ж високі, як і будинки. Такий був цей квартал у минулому сторіччі. Вже революція грубо повелася з ним, республіканське урядування зруйнувало його, розламало, пробило. Там були улаштовані склади будівельного сміття. Тридцять років тому цей квартал зникав під кляксами нових споруд тепер він зовсім викреслений. Малий пікпюс, від якого не залишається сліду на жодному сучасному плані. Позначений досить ясно на плані 1727 року, виданому в Парижі Денітьєрі, вулиця Сен Жак навпроти вулиці Платр, і в Ліоні Жаном Жіреном, вулиця Мерсієр, Прюданс. На малому пікпюсі було те, що ми називали ігриком вулиць. Утворювала цей ігрик вулиця шменвер Сен Антуан, яка розгалужувалась надвоє. Називалася ліворуч провулком Пікпюс, а праворуч вулицею Полонсо. Ці дві галузки з'єднувалися внизу рискою. Ця риска звалася Вулиця Друа-Мюр. Вулиця Полонсо тут і закінчувалась, а провулок Пікпюс ішов далі, піднімаючись до ринку Ленуар. Якщо йти від сцени і дійти до кінця вулиці Полонсо, то ліворуч буде вулиця Друа-Мюр. Яка раптом повертає під прямим кутом, наштовхуючись на стіну на цій вулиці, а праворуч продовження вулиці Друамюр, тупик під назвою Жанро. Ось де стояв Жан Вальжан. Ми казали вже, що, побачивши чорний силует, який підстерігав когось на розі вулиці Друамюр і провулка Пікпюс, він подався назад. Безсумнівно, цей привид підстерігав його. Що робити? Відступати не було вже часу. Те, що кілька секунд тому ворушилося в сутіні трохи позад його, був безсумнівно жавер з своїми супутниками. Жавер, ймовірно, був уже на початку вулиці, в кінці якої стояв жан Вальжан. Жавер, очевидно, знав цей лабіринт і послав одного з своїх стерегти вихід, ці гадки такі подібні до правди. Зараз же, немов жменька пилу від пориву вітру, завихрували в наболілому мозку жана вальжана. Він подивився на тупик Жанро, там загорожа, подивився на провулок Пікпюс, там людина, яка чатувала на нього. Він бачив, як її зловісна фігура чорною плямою лежала на залитому місячним світлом білому бруку. Йти вперед значить наштовхнутись на цю людину. Повернути назад значить зустрітись з жавером. Жан Вальжан почував себе як в сельці, що поволі затягувалось, він у розпачі глянув на небо. Розділ четвертий на Навпомацки. Щоб зрозуміти дальший перебіг подій, треба точно уявити собі вуличку і, зокрема, ріг, який при вході на неї з вулиці Полонсо залишався ліворуч. З правого боку вулички Друамюр до провулка Пікпюс майже безперервно тягнувся ряд убогих будинків. З лівого боку Йшла одна лише будівля строгої форми, що складалася з кількох окремих корпусів, які в міру наближення до провулка Пікпюс мали кожен на поверх чи два більше, ніж попередній. Отож цей будинок був дуже високим біля провулка Пікпюс, і досить низьким біля вулиці Полонсо. Коло рогу, про який ми говорили, він понижався і переходив у мур. Цей мур не підходив до самої вулиці, його немов зрізана частина раптом відступала назад, і її не видно було ні з вулиці Полонсо, ні з вулиці Друамюр. Починаючи від обох кутів зрізаної частини, цей мур ішов по вулиці Полонсо до будинку номер 49 а по вулиці Друамюр, де відрізок його був значно коротший, до строгої будівлі, про яку ми згадували. І до верху якої він сягав, утворюючи таким чином вхідний кут. Цей верх мав досить похмурий вигляд на ньому була одна або, краще сказати, дві віконниці, вкриті листом цинку і завжди зачинені. Опис місцевості, який ми наводимо тут, строго точний і, напевне, викличе цілком ясне уявлення в пам'яті старих мешканців цього кварталу. Зрізана частина вся була заповнена чимось, подібним до колосальних воріт, жалюгідних на вигляд. То була незграбна купа перпендикулярних дощок, ширших угорі, ніж унизу, зв'язаних довгими вертикальними смугами заліза. Поруч були ворота звичайного розміру, пробиті тут, очевидно, щонайбільше 50 років тому. Над зрізаною частиною стіни. Вкритою плющем з боку вулиці Полонсо звисало гілля липи. В цьому грізному становищі, в якому перебував Жан Вальжан, безлюдність і самотність цієї похмурої будівлі мали для нього щось привабливе, він швидко перебіг по ній очима. Він казав собі, що, може, врятується, коли йому пощастить пробратися туди. У нього зародилась одна думка, і з'явилася надія. На середній частині фасаду цієї будівлі коло кожного вікна всіх поверхів, що виходили на вулицю Друамюр, були старі свинцеві відерця лійки. Розгалуження центральної ринви кінчалося в цих відерцях, утворюючи на фасаді рисунок своєрідного дерева. Ця розгалужена сотня труб нагадувала виноградні лози, що в'ються по фасадах старовинних ферм. Чотирнацьке шпалерне дерево з гілками з листового заліза впало в очі Жанові вальжану. Він посадив козету на землю, обперши її спиною об тумбу, порадив їй сидіти тихо, а сам побіг до того місця, де ринва спускалася до бруку. Мабуть, можна було б здертися по ній і пробратися в будинок. Але ринва була зовсім попсована і ледве трималася. До того ж, Усі вікна цього мовчазного будинку були загратовані за лісом, навіть у мансарді. А потім місяць освітлював фасад так, що той, хто стояв у кінці вулиці, безперечно, бачив би, як Жан Вальжан лізе по ринві. І що ж робити з козетою? Як підняти її наверх триповерхового будинку? Він відмовився від свого наміру лізти по ринві, і поповз попід стіною по вулиці Полонсо доповзши до зрізаної частини муру, де він лишив козету, Жан Вальжан переконався, що ніхто не міг його бачити. Ми пояснювали вже, що, хоч звідки дивитись, там його не було видно, крім того, він був у тіні. Перед собою він мав двоє воріт. Чи не можна було б їх розламати? Вкрита плющем частина стіни, над якою виднілась липа. Очевидно, виходила в сад. На деревах, правда, не було ще листя, але в саду, принаймні, можна було б сховатись і провести решту ночі. Час минав, доводилось поспішати. Він торкнув ворота і зараз же побачив, що вони забиті і із, із середини. До других воріт велетенських, він наблизився з більшою надією. Вони були страшенно ветхі. Самі колосальні розміри робили їх менш солідними, дошки погнили, залізні планки залишалось їх тільки три поржавіли. Пробити цю поточену шащільлю перепону здавалося можливим. Але, розглядаючи їх, Жан Вальжан пересвідчився, що ці ворота зовсім не були воротами вони не мали ні завіс, ні гаків, ні замків, ні щілини посередині. Залізні смуги прошивали їх наскрізь. Крізь розколене в дошках він розгледів грубо сцементоване каміння десять років тому його могли ще бачити там прохожі. Жан Вальжан, жахаючись, мусив сказати собі, що ці ворота були просто дерев'яною обшивкою будівлі, до якої їх притулили. Легко було відірвати дошку, але за дошкою зустріли б мор.